цієї вправі ми з вами розглянемо можливості використання динамічних блоків. Ми вже навчилися створювати блоки за допомогою команди блок, але крім того, у нас існує можливість працювати з блоками за допомогою стрічки. На базовій вкладці стрічки є група блок для створення або вставки інших блоків. Завдяки блокам ми можемо з вами набирати як з конструктора Лего наші графічні елементи наших схем, будівель та таке інше. Я скористаюсь командою Zoom Extend для того, щоб усе розмістити на екран. Далі команду Zoom для того, щоб збільшити елемент за допомогою вікна. Отже, після завершення цього уроку ви зможете зрозуміти, що таке є динамічними блоками. Інтерпретувати використання динамічних блоків у різних ситуаціях і розпізнавати доступні функції різних динамічних блоків. Ви вже повинні знати, що блоки в AutoCAD можуть складатися з кількох об'єктів, які згруповані в єдиний. Але що ж таке динамічні блоки? Навіщо вони потрібні? Отже, це особливий вид блоків, які можна динамічно змінювати для виконання різноманітних функцій. Деякі з цих функцій пояснюються далі в цьому нашому уроці. І давайте обговоримо використання динамічних блоків для наших проєктів. Динамічні блоки можна створювати для будь-якої дисципліни, де блоки зазвичай не використовувалися, особливо якщо потрібно змінити зовнішній вигляд, розмір або розташування. І взагалі динамічні блоки – це чудовий вибір для використання в будь-якому проєкті. Хоча кожна дисципліна може мати власні динамічні блоки, всі вони використовують найчастіше блоки анативного типу. Ну, наприклад, якісь шкали, якісь ряди, якісь загалівки, якісь стрілки, які показують напрями. І зараз ми передивимось деякі функції динамічних блоків. Спочатку анатомного типу, потім передивимось блоки архітектурної спрямовості і нарешті наприкінці трошки розглянемо деякі блоки для цивільного будування, місце будування і таке інше. Отже, після того, як ви виділяєте об'єкт, який є динамічним блоком, цього об'єкта, окрім загальної точки вставки, яку ми можемо зрушувати, переміщуючи наш блок певним чином, існує додатковий елемент, завдяки котрого ви можете змінювати ще довжину якогось цих об'єктів. Коли ми наводимось на елементи керування динамічними блоками, частіше за все їх розробники додають туди опис для того, щоб користувач зрозумів, що можна робити з цим елементом. І ми бачимо тут дві строки підказки. Перша підказка містить напис «Вкажіть довжину лінії». Друга підказка пропонує нам змінити кут оберту. Тобто, окрім довжини, ми з вами можемо ще змінювати для цього динамічного блоку кут оберту цього спрямування. Рухаємось далі. Наступний динамічний блок містить більшу кількість налаштувань. По-перше, це центральна точка, за яку ми можемо переміщувати наші блоки. Під час створення динамічних блоків ця центральна точка обирається самим користувачем. Тобто під час створення ми будемо вказувати, що це за базова точка. Далі. Знизу у нас є невеличка
така стрілочка з підказкою Flip the Symbol Direction, тобто напрям. Можна відзеркалити. Натискаючи на цю стрілочку, ми з вами дзеркалимо цей залитий трикутник. І ось є певний індикатор, який дозволяє нам обрати кут оберту цього так званого символа. І ось тут у нас, як за годинниковим механізмом, наявні зони, за якими ви можете змінювати кут оберту. Тобто, зазвичай нам прийшлося би користуватись, якщо це були б окремі графічні примітиви, командами обирання, командами оберту та таке інше. І використання динамічних блоків для стандартизованих об'єктів, які можуть мати змогу стандартизовано якось змінюватись, ми теж пришвидшуємо нашу роботу по моделюванню. Що у нас існує в цьому блоку заголів'я? Базова точка, вона взагалі десь існує не поруч з об'єктом чомусь тут. І керуючий елемент. Керуючий елемент дозволяє задати лінію під назвою. Ми можемо обрати та збільшити лінію. Що характерно під час праці з цим елементом, у нас нижній надпис рухається сумісно з довжиною лінії. Тобто це теж можна налаштувати в динамічних блоках. Далі. Ось така конструкція, яка містить ось тут reference line. Довжина лінії між цими елементами. Базова точка, вона змінює розташування усього цього блоку у цілкому. Цей елемент керує цією лінією і довжиною. Цей елемент дзеркалить, як і у попередньому прикладі. Цей елемент дозволяє обрати кут оберту. Але оскільки у нас з вами до цього трикутника цей елемент був приєднаний, змінюючи кут оберту, ми з вами відповідно змінюємо розташування попереднього елементу. Ось такий елемент. У нас додається можливість, окрім того, що ми задаємо довжину цієї лінії, додаткова можливість вмикання прапорця згори чи його відмикання. Бачите? Ось цей елемент, так званий прапорець, і ми можемо керувати його наявністю чи відсутністю. Перемикач властивості. Це додано до звичайних властивостей. Це у нас зеркалення, це у нас кут оберту. Тут нічого не змінилося. Наступний об'єкт, ось така роза, ветрів, містить різні їх типи. У нас існує базова точка перенесення цих елементів. У нас існує можливість обрання кута оберту окремо з цих стрілок для того, щоб ми цю розу змінювали. Далі у нас на текстових елементах є можливість змінити базову точку. Змінити ми можемо, використовуючи обидва ці два елементи. Отже, це все, що є ось тут. І останній, найбільш цікавий елемент, так званий бар. Ось тут у нас базова точка вставки та перемикач ділень.
шкала ділень може бути змінена за допомогою налаштувань певних атрибутів. Ось таким чином. Отже, ми передивились перший з наявних елементів, анотативний. Продовжуємо наш огляд. Поруч у нас є досить цікаві конструкції. Ну, мабуть, почнемо з цих дверей. У нас існує можливість, як ви вже зрозуміли, дзеркалити розташування, змінювати базову точку. Та у нас існує можливість задавати певний розмір довжини, ну, згідно до стандарту країни, кожна окрема існує у нас розміри стандартних дверей, їх висоти, інколи можна їх змінити. Ось таким чином це у нас змінені. Ну, там теж в певних межах. Тобто дзеркалення, розміри за шириною та висотою. На планах у нас ці двері відображаються умовними позначеннями. Ось умовне позначення, яке містить можливості по відкриванню дверів на певний кут, за певним кутом. Закрита двері. Ось таким чином виглядає на плані, нехай буде відкрита. Далі, що у нас є? Застосування об'єкта до певної лінії. Ось у нас існує лінія, на якою ми повинні будемо розташовувати наш блок дверів. Обираємо цей елемент, базова точка 1, якимось чином розташували. Але річ у тому, що тут ще є можливість задати товщини, ну, певних елементів. Тут вказано, що ми можемо ось тут встановити товщину нашої стіни. Це дзеркалення за горизонталлю, це дзеркалення за вертикаллю, це розмір цієї зони. Усі ці блоки ми можемо додавати командою додаття блоків. Ось тут, ось наші двері, і ви можете їх встановити за лініями певними. Ну, лінія в мене тут невеличка вийшла, давайте спробуємо. Тобто тут не лінія винувата, а масштаб цих дверів. Зараз подивимось, може є якісь інші. Не, немає. Отже, ми можемо обрати розташування, встановити, і тут вже налаштовувати, вона буде за планами. Якщо ми забажаємо закрити наші двері, після вставки блок двері буде йтись за лінією нашої стіни. Рухаємось далі. Вікна. Є певні розміри, які ми можемо за шириною та за висотою змінювати, та центральна точка. Розташування вікна на плані. Можна його трошки дзеркалити та змінювати товщини і довжини. Це досить зручно для умовних позначень. Також для умовних позначень зручно, коли блок має безліч виглядів. Як ось цей приклад. Наш унітазний приклад містить керуючі елементи, які дозволяють його дзеркалити, переносити
Та ось тут безліч виглядів. Вигляд спереду, вигляд згори, вигляд з бічної сторони. З бічної сторони ми можемо побачити, що там є певні різновиди за бічними сторонами, певні різновиди з наявністю ось зливного бака, без наявності зливних баків і таке інше. І це все міститься в рамках єдиного невеличкого блока. І ми швидко можемо на будь-який вигляд встановити такий тип об'єкта, що є досить цікавим. А у нас є автівка, яка має точку ставки, та у нас ось тут, ось тут, теж є можливість бачити вигляд згори, бачити вигляд фронтальний спереду, заднього плану, і навіть тут міститься декілька автівок, седан та трек. Ну, джип, інакше кажучи. Ось три автівки у нас закинуто до цього динамічного блоку. Блок рослинності містить невеличкі перемикачі, перемикач єдиний, який перемикає тип рослинності. Це може бути пальма. Пальма – вигляд згори. Пальма – вигляд бічний. Вигляд згори. Шраба, ну, куща. Вигляд ялинки. Фронтальний та згори, ну, вгадати, що це ялинка, буде досить важко. Але це таки є ялинкою. І тут декілька типів рослинності, як завжди, у нас міститься, яку ми можемо використовувати. А вже ж це умовне позначення, яке ми можемо використовувати. Так, передивилися, і у нас є елемент, який просто змінюється за певними розмірами. Ось тут ви можете обирати, це у нас висоти різноманітні, для того, щоб змінювати форму цих об'єктів. А елементи архітектурних конструкцій, будівель ми з вами переглянули. І наостанок у нас будівництво, міст. Є такий елемент, який має змогу змінювати свій власний радіус. Дуже цікава, приємна річ. Розв'язок. Наступне. Це у нас дорожні знаки, які ми можемо, зміст яких ми можемо змінювати або надавати. І у нас дорожне покриття існує. Дорожне покриття можна досить гнучко ось тут редагувати. Так, якщо влучимо колись до цих керуючих елементів, це тротуари, а це у нас що таке? На жаль, підказок тут не дуже багато. Змінюється, довжини. Це масштаб, це для третіх секцій, і тут у нас є перемикач стандартних типів покриття. Дорожне покриття мається на увазі,
та його розмітка. Якщо не влаштовують, тоді ми вже власноруч починаємо це все якось там відтворювати. Так, зробили, подивилися. Останній елемент це, ну тут він не останній, розв'язок доріжний. Обираємо. У нас існують точки базові, за які ми можемо це все рухати. Тут їх досить велика кількість для того, щоб ми мали змогу до них прив'язуватись. І керуючий елемент, який дозволяє змінювати ось все це. А вже ж є різні типи перехрестів, які ми можемо використовувати. Це чотирьохбічний, є трибічний, ось такий розворот. І двосторонній, ось такий кут радіальний нашого дорожнього покриття, яке можна використовувати. Елементи. Ось тут. І їх кількість. Це може бути будь-які елементи взагалі. Ми можемо їх налаштовувати таким чином, яким забажаємо. І останній у нас на прикладі елемент, який дозволяє перемикатись ось такої невеличкої огорожі. Ми з вами обираємо кількість цих осередків. Ну, вже ж це просто клонуються ці елементи і є таблиця налаштувань, яка висвітлюється, коли ми це натискаємо. Можна з цієї таблиці обирати, можна обирати ось тут. Ну, я думаю, що огляд вас повинен був якось зацікавити, мотивувати для вивчання нашої наступної вправи. Скільки ми з вами розробляємо для електричних спеціальностей якусь графічну документацію, було б гарно, щоб ми з вами відтворили відповідну якусь електричну схему. Ось у нас є якась електрична схема, вона містить стандартні елементи. Ці елементи стандартизовані за розмірами згідно держстандартів України. Для електричних схем там певні є позначки. У нас є ці стандарти, ці таблиці, з котрих ми можемо набирати наші блоки. Ми не будемо використовувати набирати усі елементи, тому що вони нам з вами не потрібні, але ви можете в методичних вказівках з інженерною комп'ютерною графікою для студентів, які займаються електрикою там якоюсь, обрати те, що вам потрібно для того, щоб ми це мали змогу використовувати. Ну, наприклад, самий простий варіант є десь його лампа, розжарювальне освітлення і сигнальне. Ось у нас є такий елемент, його діаметр, нехай ми будемо максимально згідно стандарту обирати 8. Що ми будемо робити? Спочатку ми створимо блоки вже в новому документі. Цей документ надається командою Autodesk на навчальних курсах безкоштовних від команди, за що ми дякуємо команді розробників. А ми з вами створюємо новий об'єкт на підставі шаблону формату А4. Ось тут. Передивимось, що під час вставки у нас з попередніх наших занять залишився лише штамп. Отже, спочатку ми з вами перемикаємось до основного шару і створимо ось тут поруч, не на самому аркуші, коло
яке має діаметр, якщо ми перемикаємось до діаметра, натискаємо D і 8. Ось коло діаметром 8 у нас було розроблено. Нам потрібно додати до цього кола перехрестя. Ну, мабуть, краще зробити це наступним чином. Які у нас прив'язки зараз? Я поки що нерест приберу, щоб він нам не заважав. Пересічення, центр, середня точка, кінцева точка. Цього нам повинно вистачити. Ага. Давайте зробимо наступним чином цю лінію. Розташуємо за вертикаллю, а цю за горизонталлю. Цей елемент ми виділимо, беремо команду Rotate оберту і обернемо на кут 45 градусів, отримавши таким чином наше умовне позначення цієї лампи. Далі. Ми з вами обираємо цей елемент, виділяємо та кажемо, що бажаємо створити новий блок, Create блок. Це у нас лампа розжарювання. Я не буду далі назву сюди надавати, тому що важко буде з нею працювати. Що нам потрібно зробити? Ми повинні з вами вказати на базову точку під час створення блока, базова точка вставки. Натискаємо Pick Point, обираємо центр нашого блока, ось воно. Поки що ми нічого робити не будемо. З об'єктами, які ми обрали, що буде зроблено, ось тут обирається другої вкладинки, ми їх конвертуємо до блока. Тобто їх можна видалити, наприклад, да, взагалі-то. Але пусть вони у нас залишаються, та одиниці міліметри, все як гаразд. Якихось анотацій до цього елементу не потрібно, тому ми спочатку зробили простий блок. Чи є він у нас в документі наявності, ми можемо перевірити, якщо зайдемо до менеджера блоку, до команди вставки. Так, все гаразд, все гаразд. Блок був, блок було додано. Рухаємось далі. Що нам за елементи будуть потрібні? Нам буде потрібен транзистор. Ось він так виглядає, транзистор типу PNP, наприклад. І певний розмір. Я обираю розміри максимальні в даному випадку з наших методичних вказівок. У нас з вами є 12. Так, я не влучив, як завжди, команду. Діаметр 12. Далі. У нас існує що за розмірами це робити. Нам потрібна буде центральна точка. Так, нам потрібна буде центральна точка. Ось тут з цієї точки ми відкладемо ліворуч та праворуч
9. Навпіл це 4,5. Береємо. Береємо цей елемент. 4,5. Сюди. І сюди. Розташували і його поєднуємо. Що я роблю? Я просто згідно стандартів розкреслюю цей елемент. Командою trim приберемо зайві елементи. Зайві елементи, які у нас тут. А, ось ці. Так, все це зайве. Отримали ось таку кульку, і ми повинні розташувати від цього елемента. Нам потрібна ще одна буде лінія. Від неї ми відкладемо до гори 9. Тут у нас ось така річ буде. Так, ця лінія. Розмір цієї лінії я теж не дуже бачив. У стандарті, так, спробую зрозуміти. Не вказаний цей розмір. А, ну, до цього елемента буде під'єднуватись все інше, тому тут розмір може бути будь-який, я зрозумів. Чому вони його не вказали? І не вказан. А, кут 60 градусів між цими двома елементами. Мається на увазі ось тут. Так, прив'язка буде заважати, бо ми нерест зробимо. Я прискорю трохи процес, тому що дуже багато часу буде витрачатися, якщо ми будемо підтримуватись усіх стандартів. Так, цей елемент нехай у нас буде ось такий. Ми його об'єднаємо у блок. Створити новий блок. Це у нас транзистор. Єдине, що я не зовсім розумію, точку вставки. Ну, давайте зробимо точку вставки нижньої частини. Поки що я вважаю, що, ну, з моєї точки зору, нехай ось так буде краще. Отже, у нас створено ще до нашої бібліотеки один елементик. Рухаємось далі. Далі у нас буде резистор. Він... Так, я знов не влучив. Він у нас має десять на чотири розміри. Ось такі розміри. Я це все посуну. І резистор у нас. А, вихід має.
Він має невеличкий вихід за центральною точкою. Так, 5. Нехай буде 5. Це у нас резистор. Постійний, інший нам нібито не потрібен. Так, обираємо, створюємо блок, пишемо, що це резистор. А базова точка вставки у нас нехай буде ліворуч. На лінії з'єднання натискаємо і перевіряємо, чи все гаразд. Все гаразд, блок було додано. Періодично ми з вами будемо зберігатись. Це у нас лабораторна, що не помиляюсь, третя чи четверта. Хай буде четверта, да? Зберегли і продовжуємо розглядати. Нам потрібно розробити трансформатор. Трансформатор – це у нас там щось 30 на 30. Так. Приблизно я зроблю ось такий бокс, щоб в рамках, в межах цього боксу спробувати цей елемент розробити. Отже, зробимо коло. Радіус 4. Занадто велике. Так, спробуємо погратися нашим радіусом 2. Нехай буде радіус 2. Радіус 2 мене трошки більше зараз влаштовує. Так, цей об'єкт я здублюю декілька разів. Ось у нас кількість елементів, як робиться масив. Мені не потрібна така кількість елементів. Мені потрібно лише три кола з розташуванням. Між ними. Мені здається, що тут якісь відносні одиниці у нас використовуються. Ну, в принципі, щось на кшталт ось такого мені і буде потрібно. Так, ну може ми одно до одного ось сюди. Ні, не дуже гарно виглядає. Ладно, створимо ось такий елемент. І спробуємо цей елемент за цією точкою. А після того, як ми його розробили, нам потрібно буде
щось з цим масивом зробити, щоб мати можливість його редагувати. Я скористаюсь командою explode, яке ці елементи так повинен був розрушити. Так, це мені теж не потрібно. Ця річ я прогортаю її на кут ось такий. Це така пружинка у нас. Стоп. Розробили такий елемент. Я його здублюю. Давайте ми його навіть не здублюємо, а відзеркалимо командою дзеркало. Ось так. У нас наостанок запитують, що робити з оригіналами, чи видаляти їх, чи ні. А ми кажемо, вже ж ні. Нічого видаляти не потрібно. І ми все це посунемо. Давайте зробимо це як слід. Команду посунути. Беремо базову точку з динамічними прив'язками. Все як потрібно. Ось так. І всередині у нас повинна бути базова лінія. Ця базова лінія повинна бути штрихова. Так, штрихова. Розробили. Ага. Тільки лінія занадто велика, я зрозумів. Можемо спробувати інший тип обрати. Вже ж нам потрібна штрихова. Ладно, ми зробимо штрихову самі. Це не дуже гарний варіант. Але щоб не заморачуватись шарами у майбутньому. Ми з вами саме розробимо собі невеличку штрихову. Усе. Нібито штрихова якась. Так. Ми повинні були відтворити ось тут ось таку геометрію. І для того, щоб принаймні ця річ була симетрична, ми спробуємо віддзеркалити її ще раз. Ось так. Все. Цей елемент ми відтворили, залишилося лише його перетворити до блоку. Цей елемент трансформатор з магнітодіелектричним сердечником. Базова точка нехай буде ліворуч розташована. Так, а ця річ нам поки що не потрібна буде. Ми її видаляти не будемо поспішати. Для того, щоб, якщо знов прийдеться щось обмежувати, у нас цей бокс був наявний. Нам
Потрібен конденсатор постійної ємності. А він у нас 8. А ось сюди там скільки? 4 нехай буде, да? І сюди теж 4. Ні, забагато. Це забагато, мабуть, таки. Зробимо цей елемент. Ось таки. Далі у нас між елементами довжина 1,5. Ой, кудись не туди її розташував. Забув. Забув, що там повинна бути не кома, а точка. І будемо спочатку це все дзеркалимо. Потім ці два елемента ми з вами посунемо, беремо зайве, і це у нас річ, яка і буде, що вона занадто довга. Так, це у нас конденсатор. Теж ліворуч я всі елементи тут потихеньку додаю ліворуч. Наші лінії повинні містити з'єднувачі. Давайте спробуємо підібрати під них певний розмір. Думаю, що десь 0,3. Оце з'єднувач. Він повинен містити заливання. Заливання. Давайте знайдемо типи заливань. Solid. Загальне заливання, ось таке. Так, і ця річ у нас буде або зв'язок, або відгалуження, або з'єднання, да? Базова точка за повинна бути за центром. Так, нічого не бачу. Вимкнемо усі крім центра. Ось. Влучив. Додали до нашого активу це з'єднання. Далі нам потрібно, що буде
контактне з'єднання, вони у нас виглядають наступним чином. Так, я знов вмикаю прив'язки, з якими ми звикли працювати. Так, скільки там повинно бути? Кут повинен бути 45 градусів. Ось так. Кут повинен бути 45 градусів. Відтворили контактне з'єднання. Але контактних з'єднань у нас повинно бути два типи. Одне таке. Це у нас контактне з'єднання. Базова точка нехай буде ось тут. Але ми з вами розуміємо, що, незважаючи на все це, ці елементи, навіть якщо ми будемо їх швидко діставати, встановлювати в потрібних місцях, а вони дійсно дуже швидко у нас тут встановлюються, як ви бачите, всі ці елементи. Але всі ці елементи інколи потрібно буде на схемах розміщувати під певними кутами з певними елементами. І допомогти в цьому нам буде давати змогу саме налаштування властивості динамічних блоків. Отже, давайте на підставі того, що ми зараз вже розробили, спробуємо створити перший з динамічних блоків. Отже, давайте спробуємо створити перший динамічний блок. Нехай це буде резистор. Для того, щоб звичайного блоку зробити динамічний, ми повинні, ну, по-перше, мати вже готовий блок. По-друге, ми заходимо до редактор блоку. Правою кнопкою обираємо контекстне меню редагування блоків. І ось таким чином у нас ще є додаткова палітра, яка в мене чомусь не відобразилась. А що ми будемо робити? Ми додамо спочатку параметр, потім дію і налаштуємо її. Отже, у нас параметр, ми будемо обертати цей елемент. Базова точка обертання буде ось тут. Як ця річ буде обертатись, ми приблизно ось такий радіус оберемо. І щоб коло було замкнене, нам потрібно бути 360 градусів. Ну, можна ввести, я думаю, що з клавіатури 360 градусів кут ми обрали. Додаємо дію до нашого
параметра. Діє обертання, обертання до цього параметра. Обираємо цей параметр. І далі ми з вами обираємо об'єкти, які повинні будуть обертатись. Обрали всі елементи нашого об'єкту. Для того, щоб передивитися, як буде працювати блок, існує кнопка тестування блока. У режимі тестування блока ми можемо подивитись, як це буде працювати. За чи проти годинникової стрілки все це працює. Якщо все гаразд, нам нічого тут змінювати не потрібно, ми виходимо з режиму тестування до режиму редагування, зайдемо до налаштувань цього параметра, property, параметри обертання. І ось тут у нас існує назва та опис. Ось тут, де опис, ми додамо оберіть кут, наприклад. Тут, де value set, ми можемо задати інкремент, ну, наприклад, 90 градусів, щоб не мати змогу обертати на інший кут. 90-90, мінімальне, максимальне значення. І спробуємо ще раз протестувати цей блок. Знов ми з вами обираємо блок. Коли наводимо сюди курсор миш, у нас з'являється підказка «Беріть кут». І бачите, у нас кути лише під 90 градусів. Ну, частіше за все на схемах ці елементи розташовуються саме за такими кутами. Отже, ми задоволені, так сказати, цим елементом. Додали опис цього параметру. Перш ніж звідси виходити, будь ласка, натисніть кнопку збереження блоку. Після того закривайте редактор блоку. І у нас з вами з'явився перший динамічний блок, завдяки котрому ми можемо для цього елемента задавати ось ці параметри. І я думаю, що по аналогії ви зможете відтворити для інших блоків, які потребують обертання. Потребують обертання транзистори, конденсатори. Ну, із наявних, мабуть, для нашої вправи більше нічого і не потребує, але ми не всі умовні позначення встигли до нашої бібліотеки додати. Отже, рухаємось далі. У нас є ось такий блок. Цей блок транзисторний повинен містити ще один елемент, якого зараз ми не бачимо. Зайдемо до редагування блок-едітора, і я скористаюсь створенням додаткового об'єкта прямо в блоці. Це буде у нас полілінія. Полілінія. Товщина початкова 0, кінцева 5.
5 забагато, я вас зрозумів. 2. Стоп. Так не вийде. А, але товщина нібито 1,5 нам потрібна. Я зрозумів. Так. Перше 0, друга 1,5. У нас буде ось така стрілочка. Відтворили. Цей елемент повинен у нас з'являтись на наших об'єктах. Повинен бути. На наших об'єктах. Давайте зробимо. Где у нас? А, у нас полілінія ще раз ми її використаємо. Так, що таке? Це ж повинна бути полілінія. Не обидва елемента повинні відображатись на екрані в цьому випадку. В одному випадку ось такий елемент, в іншому випадку ось такий. У нас існує властивість, яка дозволяє відображати певні елементи, перемикаючись між ними. Отже, ми з вами спочатку створимо параметр відображення. Перемикаємось до параметрів, знаходимо відображення і обираєте цей елемент редагування, десь встановлюєте ось сюди. А після того, як ви встановили цей параметр, ми повинні будемо вказати, що саме там буде міститись. Далі. З контекстного меню на параметри Visibility обираєте Visibility State. Тут створюємо, вже є створений перший з параметрів загальний стан, який ви зараз бачите на екрані. Отже, у нас тут буде два елемента створено. Демонструвати всі об'єкти в новому стані. Це у нас, нехай стан буде вихід. Попередній стан у нас, нехай буде якийсь вхід. Ну, щоб мати змогу їх розрізняти. Єдине, що нам потрібно для кожного цих станів обрати, що тут повинно відображатися. Ну, тобто, якщо ми зараз спробуємо протестувати наш блок, у нас є перемикач вхід і вихід, але він відображає поки ще одне і те ж саме. Отже, щоб цього не було, ми входимо в блок Editor, і в станах спочатку, в першому стані, кажемо наступне. У нас є елемент, який буде схований, make invisible. Який це елемент? Це ось ця полілінія. Далі перемикаємось до другого стану.
скажемо, що цей елемент навпаки буде відображатись, цей елемент буде приховано. Перемикаємось до тестування. Zoom Extend, обираємо цей елемент. Перемикач активуємо. Вхід ось такий. Так, а вихід у нас вийшов не такий. Чому? Тому що я забув щось сховати, да? Я забув щось сховати. Це у нас вхід, а це повинен бути вихід. Ще раз. Приховали. Так. Вхід, вихід. Тестуємо. Вхід, вихід. Запрацювало. Але крім того, що ми можемо обирати ось тут перемикач цих речей, ми не доробили дещо, да? Цьому перемикачу ми в налаштуваннях, а тут не додали нічого, да? Обери тип. Ну, принаймні. Принаймні так. Спробуємо протестувати. Так. Підказка виводиться. Рухаємось далі. Нам потрібно додати параметр оберту. Параметр оберту. Отже, знаходимо параметр оберту rotation. Обираємо точку обертання. І, ну, мені чомусь здається, що ми її ось сюди кудись повинні посадити, щоб було зрозуміло, що ми там будемо обертати. 360 кут ручками встановили. Перемикаємось до action. Rotation. Цей параметр, обираємо об'єкти, які будемо обертати. Об'єкти, які будемо обертати. Ось. Вони у нас повинні були додатися. Нібито. Так. Додали. Перемикаємось до тестування. Але ми це до першого стану додали. Якщо ви будете перемикатись між ними, ви побачите, що в одному стані у нас керування обертом є, в іншому немає. Тобто і до іншого стану теж прийдеться додавати обертання 360 градусів, як дію обертання до цього елементу і обрати об'єкти, які там повинні бути. Ось таким чином. Ну і зараз можна трошки спробувати щось там потестувати. Подивимось. З'явився перемикач. Він у нас працює. Підказка є, працює. Підказки нема, але цей елемент працює. Перемикнемося до іншого вигляду, і цей елемент працює.
може бути незручність, яка, ось ми прогорнули, в цьому вигляді все підтягнулося, а у попередньому у нас, бачите, стрілка сповзла. Тому якщо ми залишимо таким чином, як зараз, цей елемент, спочатку вам потрібно обрати кут оберту, а потім вже налаштовувати, а пробачте, спочатку тип об'єкта, а потім вже кутом прогортайте. Я ще не зовсім згадав, як можна все це прив'язати. Тут є обмеження, їх можна накласти, щоб воно не розсипалося. Але ми повертаємось до того, що у нас підказка повинна бути кут. І як завжди ми зробимо інкременти під 90 градусів у першому стані і у іншому стані. Інкременти під кутом 90 градусів. Збережемо налаштування блока, закриємо його, і таким чином спочатку ми з вами обираємо тип блоку, який нам потрібен, потім вже на відповідний кут будемо це прогортати, не перемикаючись, тому що у нас стрілка, на жаль, буде окремо рухатись від нас. Отже, ми з вами отримали два блоки динамічних, які мають змогу змінювати типи. Нам потрібно швиденько пробігтися за всіма блоками. Якщо це конденсатор, ось він, да? Знаходимо редактор, блок-едитор. Розуміємо, що йому потрібно мати змогу обертатися. Так, стоп. Мати змогу обертатися. Теж на 360 дію до елемента. А що ми будемо там задіювати? Все. І налаштуємо як завжди кут з інкрементами під 90. Збережемо. Подивимось. Працює? Так, працює. Все гаразд. Підказки є. Цей елемент готов до використання. Що там у нас є? Цей елемент, мабуть, не потрібно буде якось розташовувати. Ось цей елемент нам взагалі потрібен буде навіть ось ця річ, я думаю, що нам потрібно не буде взагалі. Спробуємо зробити два стана. Так, відображення, ось сюди його застосуємо. Зробимо два стана. У нульовому стані зрушимо
оце сюди. Так, подивимось. Перший стан, нульовий стан. Тобто нам потрібно продублювати, а не перенести було цей елемент. Так. Якийсь вхід або вихід. Так, що нам потрібно? Нам потрібно відображення. У нульовому стані ось таке. У першому стані навпаки. Да? Так, перемикаємось між цими станами. Тестуємо ці стани. Перемикач. Є. І нам ще потрібно буде про всяк випадок зробити дзеркалення. Так, стан нульовий. Дзеркалення. Це розташуємо, нехай згори буде. І додамо дію. Які об'єкти? Ось ці об'єкти. Перемикнемось до першого стану, додамо дзеркало. А, нехай там теж буде. Додамо туди дію дзеркалення. Об'єкти застосуємо, затестуємо. Ось бац, ось бац. Перемикаємось до іншого стану. Тут теж неприємність. Така сама, як і в попередньому нашому прикладі. Поки ще це залишаємо так, як розробили. Так, не туди натиснув. Зберегти, закрити збереження. Ось, два стани нам поки ще вистачить. Елементи, які ми ще не обробили. Ну все. Наступного разу ми спробуємо з цих всіх елементів розробити схему. Ваше завдання розробити динамічні блоки для цих елементів. Це резистор, транзистор, конденсатор і контактне з'єднання. А наступного разу ми вже зберемо електричну схему. Дякую вам за увагу.